23 жовтня 2022 року група КЕДР Головного управління розвідки Міністерства оборони України за участі бійців окремої механізованої бригади Збройних сил України звільнила від рашистів селище Невське Луганської області. В ході блискавичної наступальної операції українські оборонці розбили переважаючі сили рашистських окупантів. Знищено 34 ординських стрільця та 3 кулеметні розрахунки. Вцілілі рашисти покинули техніку та відступили з селища. Українські розвідники полонили 3 кацапських контриків і захопили військовий КАМАЗ з боєкомплектом та 2 бойові машини піхоти.